Другий рік поспіль буковинці відзначають День добровольця. 14 березня захисників вітають і нагороджують почесними відзнаками за їхній неоціненний внесок в розбудову українського суспільства. Як це відбувалося в Годилові Сторожинецького району, дивимося. Що так не об'єднує людей, як біда? Сьогодні вона на всіх одна – війна. Ще кілька років тому ми не могли собі і уявити, що знову на нашу батьківщину прийде війна. Люди об'єдналися проти російського агресора. На полі битви – захисники, воїни. У Годилівському навчально-виховному комплексі відбулися урочистості з нагоди до Дня українського добровольця, участь яких взяв очільник краєвого парламенту Буковини. Ще 4 роки тому на центральних площадях України, Києва, виходили ті наші патріоти, добровольці, які були готові йти віддати своє життя за кожного із нас, за всю нашу державу, за те, щоб ми жили у мирні і майбутні успішної держави. Він зауважив, що в такий час українцям дуже важко змиритися з людськими втратами, але про це мусять все ж пам'ятати як дорослі, так і діти. Але я знаю, що герої не вмирають. І вірю, що їхні імена будуть завжди у наших серцях. Наш обов'язок цього робити і закликати всіх, молоде покоління, у наших закладах, нагадати і говорити нашим дітям про такі поступки героїчні, які роблять наші земляки. Також посадовець відзначив почесними грамотами Чернівецької обласної ради представників адміністрації та педагогічного колективу Годилівського навчально-виховного комплексу, котрі долучилися до організації та проведення урочистостей. Вшанували під час заходу і загиблих героїв традиційно – хвилиною мовчання. Іванна Бородач, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.